премії «Оскар» Роберта Земекіса. Режисера фільмів «Форест Гамп» із Гойта Рейс. Люди питають, навіщо ризикуєш життям? А для мене це і є життя. На основі реальних подій. Вітаємо у Нью-Йорку. Декларуєте що-небудь? Я натягну канат між двома вежами Всесвітнього торгового центру і пройду ним. Хе, удачі! Куди б я не йшов і що б не робив, я скрізь шукав ідеальне місце, щоб натягнути свій канат. Ого! Ти маєш допомогти мені у цьому! Я знаю до кого. Починаємо. Бігом, тут не можна паркуватися! Я придумаю, як перекинути канат. Думаю, варто зачекати. Ні! Це абсолютно незаконно і дуже небезпечно. Цього року. У мене повно сумнівів. Коли настане час ступити на канат, я не певен, чи зроблю перший крок. Твоє серце підкаже тобі. Від TriStar Pictures. Та він просто божевільний. Що, хай уб'ється на наших очах? У 3D. Це не гра, Філіп. Одна помилка там коштуватиме життя. Подібного ви ще не бачили. Висотою з 15 жовтня у 3D та IMAX 3D.